тебе ті чари, я без тебе всі дні у мені печалі. Може, десь у лісах ти черзіля шукала, сонце рудну знайшла і мене щарувала. Бачу я тебе у снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Буковинської вижниці хмельничанин Василь Зінкевич приїхав одразу після закінчення школи здобувати фах художника. Керував ансамблем танцю «Смеречина» при Вижницькому будинку культури, розробляв ескізи костюмів для виступів. В 23 роки став солістом вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» під керівництвом Левка Дудківського. За рік у ансамбль прийшов і Назарій Яремчук. Саме у тріо з Назарієм Яремчуком та Володимиром Івасюком Василь Зінкевич виступає у Москві на пісні року 71, звідки на весь Радянський Союз лунає українська пісня «Червона рута». Саме тоді про Вижницьку «Смерічку» знаються далеко за межами України. У 71-му році Василь Зінкевич разом з Софією Ротаро знімається у музичному фільмі «Червона рута», де грають закохану пару. А за рік на телеконкурсі «Ало, ми шукаємо таланти» ансамбль «Смерічка» виконує пісню Левка Дудківського «Горянка» та займає перше місце. У 1975-му Василь Зінкевич йде «Смерічки» і їде до Луцька, де стає солістом, а потім і художнім керівником вокально-інструментального ансамблю «Світязь». Костюми для виступів теж розробляє власноруч. З 1993 року гастролює з сольними програмами. Має звання народного артиста України. Не знаю я, де є кохання без розлук. Любов моя, для тебе серця кожен стук. Забудь печаль і серце щастям освіти. Забудь печаль і знай, що в світі тільки ти. Вже відбігли роки, долю ми то сльозою. Що до серця припало, і кохання моє, що любов'ю не стало.